Міжнародний аеропорт Одеса перевищив доковідні показники та посів четверту позицію в країні з пасажиропотоку. Першу сходинку забрав Бориспіль, який обслугував 670 тисяч 700 пасажирів. Другу – столичний аеропорт імені Ігоря Сікорського із результатом 171 тисяча. Третю посів Львівський аеропорт імені Данила Галицького. Там обслужили майже 140 тисяч мандрівників. З Південної Пальміри в січні вилетіло та прилетіло 110 тисяч 600 людей. Інші три великі аеропорти – Харків, Запоріжжя та Дніпро – сильно відставали. 73 тисячі, 37 та 16,5 тисяч відповідно. Цікаво, що у січні цього року чотири аеропорти перевищили докризові показники січня 2019-го. Це Львів, Одеса, Харків та Запоріжжя.